Четверо військових загинуло, 10 поранені на Донбасі за минулу добу. Зі слів речника інформцентру РНБО Андрія Лисенка, під обстрілами терористів у місті Золоте на Луганщині загинув один мирний мешканець. У Дебальцевому поранено 5 людей. У штабі АТО кажуть, через прикордонний пункт Ізварине із Росії в бік Луганська зайшло 20 одиниць військової техніки. Про ситуацію на сході країни далі Аліна Орищин. Це наслідки обстрілу Дебальцевого на Донеччині. Бойовики всю ніч гатили із градів та ураганів. Через пожежі згоріло кілька автомобілів, пошкоджено 20 житлових будинків у центрі міста. В РНБО кажуть, поранено 5 мирних людей. Артилерію запросіть, пожалуйста, лупи по нас. Так відповідають українські армійці на вогонь з боку терористів. Цей блокпост розташований поблизу Дебальцевого на Донеччині. Бойовики вкотре штурмували Донецький аеропорт, кажуть в РНБО. Усі атаки було відбито, і нападники зазнали значних втрат. У цих боях, заявляють терористи, є втрати і серед українських армійців. У мережі вони виклали відео з летовища, показують встановлені два прапори на злітній смузі й пожежній вишці. Буквально за останні 5-6 днів, з 15 числа, українські воєнні пытаються відбити ці позиції, Були уничтожені їхні танк, БМП, БТР, ну і жива сила. За минулу добу бойовики 79 разів атакували позиції українських військових. Про це повідомляє прес-центр АТО. В РНБО кажуть, із градів терористи обстріляли передмістя Горлівки, опорний пункт біля селища Ольгінка та район Бахмутівської траси поблизу Попасної. З мінометів, танків та стрілецької зброї гатили по блокпостах українських бійців у Мар'їнському та Ясиновацькому районах. На Луганщині мінометні розрахунки незаконних збройних формувань працюють з території населених пунктів Сміле, Раївка, Слов'яно-Сербськ, околиць Луганська. На Дебальцівському напрямку бандити ведуть вогонь, використовують в якості прикриття об'єкти промислової інфраструктури та житлових масивів населених пунктів. Зокрема, вогонь вівся зі сторони шахт номер 2, 7 та 6, а також території Єнаківо, Горлівка, Чернухіна. За даними РНБО, російські військові ведуть систематичну повітряну розвідку. Поблизу Красної Талівки на Луганщині зафіксовано політ літака дальнього радіолокаційного виявлення вздовж кордону біля Сартани безпілотника. Так, вчора о 22:15 по підрозділах Збройних сил України, що розташовані між населеним пунктом Юганівка та населеним пунктом Герасимівка Станично-Луганського району, працювала російська артилерія. Також в черговий раз зафіксовано перекидання колон військової техніки з території Російської Федерації на територію України на Луганському напрямку. Аліна Орищин, Перший національний. Два потужні вибухи пролунали ввечері у Кіровському районі Донецька. Про це повідомляє Інтерфакс, посилаючись на власного кореспондента з місця події. За попередньою інформацією, вибухи сталися в районі шахта Кіровська. Там місцеві жителі спостерігають за граву. Більше інформації немає. В Україні сьогодні згадують жертв голоду 32-33 років і ще у 32 країнах світу, де є українська діаспора. 81-ту річницю за ініціативою Інституту національної пам'яті присвячено, зокрема, тим, хто чинив спротив геноциду. О 16-й уся країна хвилиною мовчання вшанувала померлих від голоду. Біля Київського меморіалу була Ольга Скотникова. Хвилина мовчання і запалені свічки. До меморіалу пам'яті жертв Голодоморів у Києві прийшло кілька тисяч українців, щоб згадати та помолитись за невинні жертви. Людмила Руденко, каже, записала спогади мами і свекрухи. Моя свекруха тоді була маленькою дитинкою, і як вона тепер каже, я виросла на тих калачиках, рослинка така є, якби не ті калачики, то, каже, не було б мене в живих. Щороку у 3 суботу листопада до меморіалу з квітами приходить і родина Олени Романової. Вони знають про ті події від прабабусі. Як приходили додому, перевіряли хати, перевіряли речі, навіть заглядали, не знаю, маю це казати чи ні, заглядали, чим люди ходять в туалет, щоб побачити, чи є там щось вкрадене з поля. Известно, что проходили бунты крестьян по Украине. Они были не согласны с советской властью. Это же все исторические факты, это же не выдумки. И все это было направлено на то, чтобы покорить эту страну
сделать ее порабощенной. Что такое геноцид, вперше обґрунтував польский эксперт из криминального законодательства Рафал Лемків. Он сделал это на 4 года раньше за ООН. У 1956-му Левкі заявил, Голодомор в Украине был самим геноцидом. Верховная Рада визнала этот факт у 2006-му. Сейчас, за данными социологов, 2/3 сучасників переконані, Голодомор був геноцидом народу. Українець, попри залежність від Москви, відмовлявся від колективізації, приймаючи радше депортацію або навіть і смерть. Саме селяни були хранителями традицій національного духу України. І зброя, яку застосовували проти них, є, мабуть, найстрашнішою – виморювання голодом. Геноциду українців передувало 5 тисяч повстань, з яких тисячі були збройними, заявляють дослідники Українського інституту національної пам'яті. І спростовують міф про відсутність спротиву селян-більшовикам. Ольга Скотникова, Андрій Машляковський, Перший національний. У Харкові вранці пройшла поминальна хода і відслужили молебень за загиблими від голоду. До меморіалу жертв Голодомору прийшли майже 2 сотні людей. Хлопці і дівчата на початку ходи несли сніп колосся та прапор. Жертв Голодомору вшанували хвилиною мовчання. До підніжжя пам'ятника люди поклали квіти і запалені лампадки. Далі учасники акції перемістилися на площу Свободи, де виклали лампади у формі Христа. Нагадаю, саме з Харкова світ дізнався про Голодомор. Ці фотографії стали першими документальними свідченнями Голодомору в Україні. Їх у Харкові зробив навесні 33-го року австрійський інженер Вінербергер. Ну от, на цій світлині видно пагорбки від ровів, в які закопували померлих, а тепер місця поховання на околиці Харкова помічені дерев'яними хрестами. Пам'ять жертв Голодомору вшанували і на заході країни. У Львові біля пам'ятника в центрі міста відправили молебень. Люди виклали з лампадок тризуб і роки Великого Голоду і принесли також колоски із чорними стрічками. А це відео з Полтави. Там лампадки і квіти приносили до Свято-Успенського собору. У храмі відслужили панахиду за жертвами Голодомору. Лунали дзвони і вірші. Скільки ж треба смертей, скільки болю би підвелися. Мертві плачуть з могил, та невже вам живим не кортить. Свій палаючий погляд звести, щоб кати обпеклися. І не творили святинь з того, що не треба творить. На Майдані Незалежності сьогодні зібралися близько 200 людей, невдоволених політикою теперішньої влади. Під стелою Незалежності стояв мікрофон, і до нього підходили всі, хто хотів висловитися. Мітинг має закінчитися о 22-й. Усі вимоги та претензії організатори обіцяють записати в резолюцію та передати її до адміністрації президента. Ми не бачимо покараних беркутівців, ми не бачимо покараних чиновників. Колишній беркут в Харкові стоїть вдягнений з голочки, озброєний. Тобто ми вимагаємо те, що стояли в революцію, зміни в країні, подолання корупції, власне правди. Тому це попередження. От зараз прийде туди 200 людей до адміністрації, ну, можливо, він їх не помітить. Але до Януковича ходило і по 15, і по 200, він цього не помічав. Де Янукович? Хотілося, щоб було більше людей. Ну, шкода, вони, мабуть, не можуть переїхати, тому я думаю, що тут стояли не, ну, більшість не кияни, а приїжджі. Ну, сумно, я просто недалеко працюю, тому коли я йду на роботу, я завжди сюди заходжу. Ну, сумно, що... Дуже хочеться, щоб герої наші, вони загинули не зря. Я считаю, что Майдан не закончен, что у нас впереди еще очень много борьбы, много сопротивления. Майдан, який змінив їхнє життя та світогляд. Історія 3 юнаків, котрі з першого і до останнього дня були на Євромайдані. Далі у випуску для них Майдан ще не закінчився, розповіли хлопці Ірині Віноградовій. Це було наче 22 листопада, я після пари вечором прийшов сюди на Майдан.
І було дуже цікаво, що там відбувається. Вже писали в Фейсбуці багато, в новинах згадували, що є там люди. І я вийшов прямо з переходу і бачу машина, на ній така імпровізована трибуна, і на ній виступають люди, і там говорять, так закликають там до якогось такого маленького повстання. Відтоді Роман щодня ходив на Майдан. Хлопець показує відео, котре зняв 19 січня. Вибухи, гранати. Тоді біля мене там гранати вибухали, ці сльозотечиві. Так досить було напружено і дійсно так страшно, але і дуже мотивувало далі боротися і не зупинятися. Це така перша лінія оборони вогнева. Тоді дуже багато чого горіло. Перші шини почали запалювати. Місяць по тому Роман стояв на барикадах на вулиці Інститутській. Беркут почав стріляти по людях з гвинтівок, ну, в принципі, можливо, не бойовими, але пневматичними. Почали шашки до мене закидати і почали так дуже агресивно відтісняти. І буквально за декілька хвилин взяли жовтневий палац і вони йшли як зверху донизу. І люди дуже почали відступати, була паніка велика, загорівся великий намет. І таке було перечуття, що ну, не вірили, що так швидко це може припинитися. Тобто 3 місяці ми стояли, ходили, помагали і буквально за годину часу такою жорсткою силою, пресингом людей просто зім'яли в таке невелике кільце. Роман показує фото з будинку профспілок. Тоді зима була і ці перші вже смерті на Грушевського, тоді атаки були постійні. Це весь коридор там встелений ліжками, матрацами, допомога, медсестри, волонтери. Тоді було такий рух, там почався у профспілках. Ярослав Ляхович та Роман Котляр – друзі Романа. У кожного з них своя історія, пов'язана з Майданом. Активно ми співпрацювали з кухнею Мальтійського ордену, палатка її стояла приблизно тут. Ми практично щотижня заносили їм продукти, шукали в інтернеті те, що вони потребують, спілкувалися з їхніми координаторами, вони нам розказували, що треба, ми заносили їжу. Я і мій друг, ми цим займалися фактично ну, з початку січня і закінчуючи кінцем революції. З 29 листопада, коли я прийшов з товаришем, повідомлено попередньо, що тут виступає Руслан Нележичко, пішло багато хороших людей, і було цікаво загальному поглянути на євроінтеграцію. Ми прийшли, побачив багато плакатів і вирішив залишатися ночувати там, тому що друзі кажуть, ти можеш залишитись, тут буде цікаво, переночуємо, романтика і так далі. Але так як 30-го в мене листопада було день народження, батьки зателефонували, кажуть, синок, та давай ти вже наступний раз залишишся, це все класно. І пам'ятаю, 8-го ранку я прокинувся, мене вітають з днем народженням і так далі, кажуть, ти знаєш, що відбулося на Майдані, і це було дійсно жахливо. Минув рік з початку Революції Гідності. Усі 3 хлопців закінчили виші. Єдине, що я жалію, що, можливо, я не надто активно, недостатньо активно брав участь. Якщо б була змога, я б брав участь ще активніше, докладав ще більше зусиль. Це, що ми зараз переживаємо, я не вважаю, що це є негативним наслідком Майдану. Майдан просто прискорив ті процеси, які рано чи пізно самі вилізли нагору. Тому це навпаки для держави, це позитивна терапія. Так нам тяжко, так нам треба це прожити, але я впевнений, що це крок до кращого майбутнього, як для держави, так і для нас, кожного, як громадянина. Головне, щоб не було жертв, а далі можна працювати і відновлювати нашу країну, яка знаходиться зараз просто в жахливому стані. Майдан, він продовжується, він тільки це перший крок, навіть війна це другий крок, ще має бути багато кроків. Тому говорити про те, щоб такого не було, це смішно, тому що ми знаємо, що нас чекає попереду, а я вірю, що нас чекає гарне майбутнє. Путін полетів у космос. Це сталося у Рівному на місцевому Євромайдані. Портрет російського президента, який намалював рівненський художник Юрко Журавель, відпустили у небо на повітряних кульках. Рік тому так само вчинили з фотографією Януковича. Дві ідеї. Перша, можливо, запутається якийсь безпілотник, який десь над нами, СБУшники зараз не пишуть, але ФСБшники 100% працюють. Я ми по центру ставимо. Я вже То нехай летить, і так само, як Янукович, нехай зникає з України. І не маємо тут що робити, нехай собі... І я думаю, що росіяни теж прокинуться і просто зроблять з ним так само, як і ми зробили з Януковичем. І дивіться далі про таке. У Москві та Петербурзі привітали українців з Днем Гідності та Свободи. Украина повернула в Европу, Россия, как малое дитя, капризное делает вид, что оно пошло в другую сторону. Україна не Росія. У Канаді зняли відеоролик на підтримку українців. Містер Путін, Україна не Росія.
Допомоги потребує 29-річний боєць АТО Сергій Дятел. Після тяжких вогнепальних поранень на Донеччині він тепер лежить у київському шпиталі. Лікарі кажуть, оперують його чи не щодня. Дивіться далі історію продавця автомобілів із села на Київщині, який пішов на війну. Сергія мобілізували у березні. Він думав, їде на 10-денні навчання, а потрапив на війну. На бронежилет бійцю збирали гроші всім селом. Під перший обстріл потрапив біля Старобешевого. Сергій був шокований. Йому здалося, це фейерверк. Каже, бойовики стріляли без упину, але військовим дали команду на атаки не відповідати. Ждали, каже, день, поки не заряла вся техніка. Тобто ми нічого не робили, не стріляли, не просто сиділи, дивилися, як по нам стріляють. Утім, Сергій не припускав, що може залишити фронт, адже це його обов'язок. Під черговий обстріл бійці потрапили, коли поїхали до магазину за продуктами. Ну, не доїхали, попали в перестрілки, нас обстріляли. Пам'ятаю, що щось царапнуло мене, я за пузо кровати, да, нічого не пам'ятаю. Отямився Сергій у Донецькій лікарні. Згадує, самостійно рухатися не міг і дуже хвилювався за родину. Дружина Софія сама розшукала його і поїхала до Донецька. Сепаратисти дозволили їй та іншим родичам повернутися додому, але вони відмовилися. Ну, звісно, вирішили залишитися. Ми ж його лічили. Тобто средствами своїми лічили, все, медикаменти, все. Там не відділялось, тому що в лікарні навіть на перев'язку не було. Майже за 2 місяці Сергія звільнили. Тяжко пораненого хлопця вивозили в багажнику, бо автомобіль могли обстріляти. До Дніпропетровська боєць потрапив змученим, важив 49 кілограмів. Нещодавно його перевезли до Києва. Сергій має тяжкі вогнепальні поранення. Пуля пройшла через спину в черевну порожнину. Звісно, герой зможе стати на ноги, тим більше, що є інструктор по лікарній фізкультурі, який буде з ним займатися. Доля хлопця вразила навіть волонтерів, які вже звикли до фронтових історій. Чесно, я таких історій знаю дуже багато, але скільки я з Сергієм познайомилася, знаю, скільки він пережив в плену, як мужественно його сім'я підтримувала. Тому я дуже хочу, щоб вся країна не забувала, що там війна і треба підтримувати хлопців обов'язково. Зараз Сергій не думає про повернення на фронт. Понад усе хоче залишатися разом з родиною. У бійця підростає 3-річний син, якого він не бачив 4 місяці. Дар'я Дергунова, Микола Чеботарьов, Перший національний. У центрі Москви пройшов мітинг на підтримку України і за свободу слова. Біля 200 демонстрантів закликали російську владу не тиснути на ЗМІ та припинити антиукраїнську пропаганду. Деякі учасники мітингу закривали роти аркушами білого паперу. Так вони показували, що в Росії не можна вільно висловлювати свої думки. У Петербурзі на Невському проспекті вчора люди влаштували акцію «Майдан», про який ви ніколи не чули. Щоб уникнути проблем із поліцією, демонстранти вишикувалися у ланцюг одиночних пікетів. Кожен з учасників акції тримав у руках фотографію Майдану Незалежності. Активісти хотіли розповісти росіянам правду про Євромайдан. Україна повернула в Європу, Росія, як мале дитя капризне, робить вид, що воно пішло в іншу сторону. На самом деле, другого пути развития у России тоже нет. Мы слишком тесно завязаны на европейские отношения, на отношения с Западом. Разумеется, общественное мнение о том, что Майдан – это фашисты, Майдан – это хунта, Майдан – это погромщики, оно сформировано в нашем обществе именно за счет государственной пропаганды. Но мы слышим, как целыми днями, и когда все эти события начались, и теперь на нас с экранов льется вот это все. 14 людей постраждали від вибуху в готелі в центрі Лондона. 5 із них госпіталізували, частина фасаду будівлі обвалилася. Відвідувачів та персонал, а це 500 людей, терміново евакуювали. За попередньою версією, причиною вибуху стало витікання газу на кухні готелю. Ми саме збиралися лягати спати, і тут будівлю почало трясти. Це було дуже несподівано. Приблизно 12-й годині я лежав у ліжку, дивився телевізор і слухав музику. І тут я почув жахливий вибух, просто жахливий. Якийсь час будівлю просто трусило. Вибух у Харкові. У ніч проти суботи на залізничній станції «Основа» прогримів вибух. Гуркіт почули жителі кількох районів міста. Як повідомив у Фейсбук губернатор Харківщини, залізнична колія, лінії передач і цистерна, над якою стався вибух, не пошкоджені. Правоохоронці та слідчі СБУ оглядають місце інциденту в радіусі 2 кілометри. Нагадаю, у четвер у центрі Харкова поблизу військового шпиталю теж пролунав вибух, пошкодило двері під станції.
А 9 листопада вибухом зруйнувало паб «Стіна» теж у центрі міста. З 13 постраждалих, двоє досі у лікарні, один в опіковому відділенні, другий у реанімації. І сьогодні на залізничному вокзалі у Харкові працювали вибухотехніки. Хтось залишив сумку без нагляду. Усередині були камуфляж, гранати і патрони. Пасажирів з вокзалу не виводили, повідомляє прес-служба залізниці. Як повідомили Першому національному у прес-службі міськради, найближчим часом випустять плакати, відео та аудіоролики з інформацією, як себе поводити у випадку надзвичайної ситуації або якщо знайшли сторонній предмет. Ролики звучатимуть у багатолюдних місцях, таких як метро, а плакати розклеять по місту. П'ята частина палива на українських заправках – фальсифікат. Такі цифри дає консалтингова група А95. Причина – різке здорожчання бензину та бажання заправників заощадити, кажуть експерти. Минулого тижня наш кореспондент Роман Ковтун разом з представниками Союзу споживачів України проїхав 9 столичними АЗС і відібрав зразки палива на експертизу. Дивіться результати. 6 із 26 відібраних проб показали, пальне не відповідає нормам. Продають його на 4 із 9 перевірених АЗС. Результати досліджень виявили підвищений вміст сірки, кисню та метанолу. Наявність останнього понад встановлені межі для двигуна є особливо отруйним. Метанол у нас агресивне вещество, токсичне вещество. Дуже сильно вещество впливає на металічні ізделі топливної системи автомобіля, що викликає корозію металлических соединений и плюс разрушение полимеров. Ну и может остановку вызвать самого автомобіля. Гірша ситуація із супровідними документами. Більш як половина перевірених заправок продає нафтопродукти за простроченими або підробними сертифікатами відповідності. Назви АЗС і детальні факти порушень у Союзі споживачів планують оприлюднити наступного тижня. В першу чергу по фактам підлога документів, це має відреагувати таможня. Непонятно, як по документам, які не відповідають требованням діючого законодавства, завозиться це топливо. Повинні правоохоронні органи заинтересоваться наличием вот таких запрещенных составляющих, как метанол в топливе. Система державного контролю за якістю нафтопродуктів в Україні відсутня. Держінспекцію, яка була наділена такими функціями, від перевірок відсторонили із серпня, а новий орган не призначили. На сьогоднішній день Держспоживінспекція України не здійснює контроль якості нафтопродуктів у зв'язку з прийняттям технічного регламенту. Великі мережі здебільшого мають власні системи контролю та лабораторії перевірки, через що багато водіїв надає перевагу саме їм. Адже довести вину АЗС у випадку поламки двигуна після заправляння бракованим пальним складно. Качество бензина, в общем, в Україні оставляє желать лучшого. Приходиться бути збирательним. Ну, в плане того, где заправляться, потому что при неполадках двигателя в итоге я никому ничего не докажу. Щоб довести свою правоту, водій має зберегти чек, взяти на пробу пальне на АЗС та з авто, перевірити його в лабораторії, а ще отримати довідку станції техобслуговування про поломку машини саме через неякісне пальне. Коли запрацює новий орган державного контролю, поки що невідомо. Роман Ковтун, Євгеній Чижик, Андрій Радченко, Юрій Колосов, Перший національний. Україна не Росія. Відео на підтримку українців з'явилося в інтернеті. Ролик створила канадська кінокомпанія. У ньому молоді жінки пояснюють Путіну, що він не правий у своїх діях щодо України. Містер Путін, Україна не Росія. Ця мова не твоя. Ця культура не твоя. Ці люди не твої. Ми знаємо, що відбувається. Світ знає, що ти плануєш. І це не добре. І це не добре. І це не добре. І це не добре. Людей, які прийшли на концерт «Океану Ельзи» в Мінську, змусили здати прапори України. Кожного, хто мав із собою синьо-жовтий стяг, попросили залишати національну символіку на вході до клубу, де проходив виступ, повідомляє сайт «Білоруський партизан». Далі без коментарів. Покажіть, будь ласка, документ, на основі якого заборонено пронос флагів зареєстрованої Республіки Україна. Як ми прийшли на концерт? Ребята, документ покажіть. Це не політичне мероприятие. Какое? Політичне мероприятие? Ми політичні. Хватить політизировать в этой стране. Не хотите, стойте далі. Ми вас не пропустимо. Документ покажіть. Ви заплатили в самом деле. Показуємо документ, на основі якого заборонено пронос флагів.
Найменше в Україні три зуб викували вручну на відкритті міжнародного фестивалю ножів у столиці. Як уламок від градівського снаряда за годину перетворили на державний символ, бачила Дар'я Щербак. Майстер Андрій Зубрицький – коваль з 13-річним досвідом. З таким матеріалом працює вперше. З уламка війни зробити щось таке, якби, річ, яка буде нести позитив і якусь надію на майбутнє. Краще. Цей уламок з Граді, він привезений з місця, де під Новоазовськом, де 21 серпня загинув наш приятель. В пам'ять про нього і в пам'ять про хлопців, які залишилися там, був викований цей тризуб. Ну, цей метал вже нікому не принесе зла більше. За годину тризуб готовий. Він став в Україні найменшим з металу, який викували вручну. Ми зафіксували ширину його 1 см 8 мм, висота 1 см 9 мм. І, власне, це є сьогодні рекорд в категорії найменші, в номінації найменший тризуб, кований вручну. І дуже незвичний рекорд. Він кований з уламку града і, звичайно, такий символічний рекорд. Рекорд присвятили українським військовим, які воюють на сході. Тризуб ковалі передали волонтерам. Він буде для них оберегом. Дар'я Щербак, Андрій Машляковський. Перший національний. Це все на сьогодні. Завжди новини подивитися та почитати можете на сайті Першого національного та на сторінках у соцмережах. До завтра.